Панове, привіт! Ви мали би вже, напевно, чути, що в новій Ultimate Team FC24 легенди будуть на старті лише в одній версії. Неважко здогадатися, що залишаться саме праймові, вони ж то ніби найкращі. Ну а мідл-версії і базові пропадуть, просто зникнуть. І якщо чесно, мені їх буде трохи не вистачати, тому що серед них було чимало крутезних, які протягом цих років поповнювали наші клуби. Ну і коли ще лінки були старі, то класно було лінкувати там з базовими картками. Коротше кажучи, вирішив я зібрати собі в команду всіх тих, кого не буде в наступній версії. До речі, якщо зберемо 2300 лайків під цим відео, то я зберу ще команду із базових легенд. Як можете придивитися, є ще достатньо крутезних прізвищ, які могли би зробити солідну команду. Тут все залежить від вашої активності. Один із матчів англійської прем'єр-ліги відтягнули аж на сьогодні, на понеділок. Там зіграє Манчестер Юнайтед. Завтра півфінал жіночого чемпіонату світу між Іспанією та Швецією. Крім того, ще буде чимало матчів в рамках кваліфікації до Ліги Чемпіонів. На всі ці поєдинки ваших прогнозів чекає FavBet, посилання у закріпленому коментарі під відео, і нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус – до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! О, легендарна форма. 25 тисяч, срав пес. 25 тисяч за форму. Мене нема монет, єй. О, 30 тисяч зразу весь комплект, гарно. То є гарно. Такий бандл мені подобається. 30 тисяч. Let's go! О! Legendary! Танго Росаріо! О, в мене такий був в дитинстві. Шкіряний. Натуральна шкіра була. В EFC24 буде лише одна версія. І підозрюю, що це будуть прайми, бо вони зазвичай найкрутіші. І хочеться зіграти. З R9 в цій FIFA я не грав 94-м. 96-й потрапляв в руки орендований, а 94-го не було. Кройфі теж, я дуже його любив в попередніх версіях FIFA, в цій в мене його не було. Жирзіньо, легенда клубу, 1225 матчів, він шалений. 535 голів, 437 асистів, вау. Такий Роналдіньо теж був крутезний у FIFA 18. Він був просто неймовірний. Та й зараз, я думаю, теж не можу цікаво зіграти. Ну а парочка, Руд Гуліт, Патрік Віра, це просто, ну це еталон. Фантастична парочка. Олди знають, що робили ці двоє у FIFA 18. Я пам'ятаю, у FIFA 18 навіть випускали СБЧ, і ми збирали Прайм Гуліта, ми збирали Прайм Віра, і ми збирали СБЧ Прайм Роналду. Були такі СБЧ, реально СБЧ для ком'юніті, вони були круті, але... Ми збирали і потім нили, що мідли були краще. Бо Гуліт летів крутіше, він бадьорішим відчувався, він біг швидше. R9 на своїй масі дуже круто тримав суперників, а 96-й вже був не настільки широкий. І Віра теж був якийсь пластичніший. Ну і в захисті Пауло Мальдіні, Лоран Блан. Блан теж був крутезним тоді, я пам'ятаю. Блан, Фердінанд в праймі, Мальдіні, це були три такі легенди, на яких можна було опиратися в захисті. Роберто Карлос не завжди грав, бо був якийсь Марсело Тім оф Зір, але Карлос теж моцний. А Кафу недавно відносно з'явився. Ну і Шмейхель. Карлос Альберто в мене ще може грати центрбеком замість Блана. Зідан в теорії теж може грати замість Віра, щоб веселіше мені було в атаці. Але я вийду все-таки грати спочатку з Віра, тому що все-таки парочка Гуліт Віра, вона фантастична. Вона залишиться завжди у серцях тих, хто грає в цю гру більше, ніж 5 років. Сюди я докидаю просто якихось суперсабів. Ще один влізає в команду. Конате! Неймовірний Конате. Добре. Дивися, в мене два других номери. Я зламав гру. Мальдіні другий, Блан. А я так виходжу. Хочу вийти так на поле. Ах, бляха, збилися. Петр Чех в атаці. В нормальних людей він у воротах. Дуже білосніжна ця форма, я вам скажу. Десь навіть собі починаю згадувати якийсь мадридський Реал. Хто любить дуже Реал, той знає, напевно. Кройфі на Роналдо! Це Роналдо пробив фінес-шот! Мені чомусь здається, що м'яч менший, ніж має бути. Таке може бути, чи мене глючить? Слухайте, він реально менший! Вони його зробили розміром, як у FIFA 18 був! Що за хрінь, я зараз Лігу Чемпіонівський візьму? Чого м'яч такий маленький? Я в шоці! Тут для футзалу м'яч, ей-ей! Може тому R9 так і пробив? Курво, ми шукали якісь там легендарні малюнки на м'ячі, а вони дали м'яч FIFA 18. Шмейхель красень! Ну тепер точно відчуття, ніби я у FIFA 18 граю, там м'ячик менший був. У-ла-ла! Роналдіньо!
на стилі, на ефектності. 1-0. Роні інакше не може. Паоло Мальдіні. Я і з Мальдіні в цій FIFA не грав. Та й з Віра не грав в цій FIFA. Та й з Бланом не грав. Чимало гравців, яких я вперше собі поставив у FIFA 23 Ultimate Team. І Кройфі не було, так, Кройфі не було. Роналдо! Гарно, оце я розумію, вінець вчора, це кінець! Ось так от, 2-0, до побачення! Легенди грають легендарно! Хай буде Ліга Чемпіонівський, бо то якась дупа була. Так, Дортмундська Борусія, яка після матчу Баварії з Лейпцигом щось починає знову вірити. Подольський. Ну це вже м'яч схожий на нормальний. Може в того м'яча якась інша траєкторія була? Треба було якийсь ще лонгшот лупанути. Джайрзіньо! Роналдіньо. Опа! Який фінес-шот він дав, та ти що, краса. Роналдо, як ефектно. Легенди просто пишуть по тому полю, розумієте? Не грають, а пишуть. Дивись, Роналдіньо. Опа! Ага. Кройфі! Ліва нога, 3-0. 11 хвилин. Суперник має вже подумати про вихід. Віра! Я починаю згадувати, яким Патрік був саме тоді, 5 років тому. Як він цементував опорну зону. Кройфі! Чітко, просто, легко. 4-0. Далі можна не грати. Ого. Ей! Ей! На шаць, на шаць. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що це таке? Мальдіні. Ту-ту-ту-ту! А як з 4-0 ми граємо 3-4? Від Sports Edition. Гарно. Зверху. Скинь. То було легендарно. Ель Капітано. Оп. Роналдіньо, червоний таймінг. Сон Мюрель Бучанан. Ой-ой-ой, біда. Блан, блан. Грай. На стримуванні партнера Блан взагалі не зіграв. Він як дурник там бігав. А я вже хотів підстраховувати якийсь пас потенційний. Добре, Мальдіні. Гарно! І Кройфі на випередження зіграв, все-таки на цей м'яч вибіг, бо якби він стояв там за спиною Кулібалі, нічого б не вийшло. 1-1. Віра, але він тягнеться на ті перехоплення. Кройфі. Кройфі! То є легенда. Летючий голландець. Роналдо. Відскок! Грут Гуліт так хватив, що Ван дер Сар просто заховався. Псала Грашфорд Леау. О, цей суперник на переступах. Ну! Ну як це можна не зараз було не забити? Гуліт! Я не вірю своїм очам. До цього моменту з Гулітом я вірив в нього. І не сумнівався. Тепер сумніваюся. Віра! Ну парадокс. Гуліт із вбивчої позиції не забиває. Віра холоднокровно виконав. Як так? Джайрзіньо! Гарно! Бляха, який пас Кройфа з'ївся. Офсайд. Офсайд, реф! Офсайд! Срака. Один, два. Ні, ну та... Штрафний? Ясно.
Погодьтеся, нормальні люди, як мій суперник в цьому матчі, так не грають. Тим паче, що це середина серпня. Бери і просто грай в насолоду собі, а не мучся за одну перемогу у FUT Champions. Але піца є спорт. Цікаво, чому не піца через третю букву Z замість Т. Ай! Треба вибачитись. Хоча той гол справедливий, бо мало би влізти з першої спроби, але навіть сьогодні перший і другий матч, наскільки пам'ятаю, вони були більш-менш 1-1 ран. А потім отак просто хлоп і стабільно лайно. Дуже-дуже повільно. Токсичних сьогодні щось зібралося, як на диво. Але треба старатися обіграти певну річ такого. Роналдіньо! Ого-го! Звідси міг закинути тільки бляха Роналдіньо. Який гострий кут! В 23-й Ultimate Team рідко можна побачити, щоб звідти влетіло, але Роналдіньо зробив свою справу. Якщо би Зорг був на стрімі, мій давній знайомий приятель з FIFA сцени, він точно би згадав теплим словом такий удар Роналдіньо. Тим часом я пропускаю 2-2. Я не розумію, що сталося з Гуллетом. Таке враження, що він якийсь даунгрейд дістав разом з тими футтісами, що вони випускали. Це сьогодні вдруге вбивча позиція, і він просто дає повз ворота. Я такого від нього не бачив. Ось так, Роналдіньо. Це його матч. Не законтрити це. Ах, гарно R9 зробив. І Кройфі! Гарнезно! О, таку. Ну там Карлос я розганяв, ну чого ти. Класно. Суперово. До побачення. Дуже специфічний підбір гравців. І Роналду інформ. Ох, як моцно Кріштіану Роналду. Сі! Фак! Боже мій, Кріштіану Роналду, серйозно, Шмейхель. Ось так, Йоган Кройф, за мячем. Це... Вітаю мої ворота в цьому матчі. Він як м'яча боїться. Карлос про Торналдо, це було смішно. Як тобі таке? Можна, я думаю, 4-4-2 успішніше зіграти проти Вискої. No. Ай-яй-яй! Захисника ніби влучив. Ну. Єс! 3-4! Йдемо в роздягальню з високо піднятою головою. Ну. Ну! Maybe next time. Шмейхеля знущаєшся. Та, і вішай на чахи, Роналдо. Та ви знущаєтеся, ей, хлопці. Схаменіться, бляха. А чому в мене нікого високого нема? Це смішно. На болрольчику собі катнути. Є 4-5. Карлос вже без сил, але біжить. Біжить! Буде камбек, буде камбек, буде, бляха, камбек. Бейл. О! Грай, біжи, як довбик біг, не падай. От тепер з задоволеною просто душею можна йти спати, але перед тим, що нагороди відкриємо. Беремо нагороди і не хочу дублікатів. Їдемо.
Та беру, СБЧ зберу. Ще один дублікат. Путтіс. Три дублікати. Чотири дублікати. Зрозуміло. П'ять дублікатів? Не буде, ламаємо систему нахрін. Отак от. Ну ясненько. Напхали. Ну а в паках за Food Champions нічого не впало. Але то таке. Головне було отримати задоволення від гри із таким складом, і мені це вдалося. Не забувайте підтримати лайком, тим паче, що 2300 лайків, і я збираю команду із базових легенд. Почуємось, побачимось, бережіть себе.